Позаду мене знаходиться школа. Навчання тут з 1 вересня відбувалося дистанційно. Окупанти поцілили в будівлю школи трьома ворожими снарядами. Два з них потрапили та пошкодили частину школи. Один з них потрапив в парк біля будівлі. Зараз педагогічний колектив намагається власними силами відновити завдану шкоду, хоча б щось зробити, встигнути до зими. Паралельно з цим продовжують викладати дистанційно і уроки. По можливості, оскільки було у нас листів, які візьмемо, позакривали перед фасад, закрили ту сторону школи. І ось сьогодні закінчуємо вже тильну сторону, де пленкою, де QSB. Так що ще декілька днів, во всякому випадку, я думаю, що школу, во всякому випадку, вікна ми прикриємо. Залишиться тільки зверху, нам необхідно ще накрити кришу, яка теж пошкоджена, бо інакше, якщо підуть дощі, воно ж все розмиє. Тому ми пришвидшили цей процес. Проблема яка, що не вистачає у нас руки, не вистачає спеціалістів-будівельників, які допомогли б нам закрити дах тимчасово на зимку. Є матеріали чим, але немає спеціалістів. Меблі врятували, да, ті класи, що розбили, їх не вдалося врятувати, але це не така трагедія, головне всі живі. Три інтерактивні дошки у нас постраждали. Оце ось бачите стіна. Ну, вона не несуча, то є при нинішніх матеріалах, при нинішніх технологіях. Тренажерний зал у нас. Тут був тренажери, всі цілі залишилися. Теж врятувати його можливо. Як таких дуже великих пошкоджень, вони всі, скажімо так, косметичні. До того, як школу зруйнували окупанти, вчителі приходили і проводили дистанційні уроки, а також надавали консультації дітям в закладі. Зараз педагоги займаються ліквідацією наслідків руйнувань та продовжують навчати учнів. В закладі працює 15 вчителів, 12 техпрацівників та вчиться 100 учнів, з яких 8 за кордоном. Інтернет та електроенергія в селі є. Якщо немає, використовують генератор. По розкладу у мене не виходить, тому після роботи приходжу онлайн, займаюся з дітьми, а вчителі займаються онлайн по розкладу, як положено. Діти приходили на консультації, до обід ми це практикували, обмінювалися зошитами. Продовжуємо працювати дистанційно, все рівно ми з дітьми, з дітьми ми пересікаємося, ми зустрічаємося. Частина школи в нас цілої, можемо. Ти в нас багато є де. Село в нас велике, установ багато. Ненадовго, пересікаємося, з дітьми спілкуємося. І ми ще почуємо тут сміх і топіт, і галас наших дітей. Головне зараз закінчити війну. До ліквідації наслідків обстрілів школи долучаються випускники закладу. Зокрема, почали збирати кошти. Вже є перші 3 тисячі гривень. Школу планують відбудувати повністю. Маргарита Галіч, Владислав Киящук, Суспільне новини, Запоріжжя.